36,5. Місцеві вибори 2020 проходять в нових реаліях. Температурний скринінг на вході до дільниць, люди в масках, свою чергу за бюлетенями чекають на відстані один від одного. Пані Ніні, 80, жінка каже, вибори ніколи не пропускає. Тому і цього разу зібралася, одягла маску і рушила на дільницю, щоб зробити свій вибір. Спеціально приїхала з деревні, була в деревні, сестра не пускала. Яка епідемія, куди ти будеш їхати, ні, кажу, я поїду, відголосую, кажу, а потім кажу, приїду до тебе. Ці вибори особливі не лише через пандемію та необхідність дотримуватися карантинних обмежень. Новації в заповнені бюлетені вставили деяких виборців у глухий кут. Людям було не втямки, куди і як ставити позначки, кажуть на виборчій дільниці 121-105. Перший ряд квадратів – це ваш вибор за партію. А второй ряд квадратиков – это кандидат от этой партии. Если вы поставите позначку в партии, то будет зарахован голос для партии. Дільниця 121-105 відкрилася вчасно. Масок, антисептиків та дезінфекторів було навіть з запасом, розказала голова комісії. Це резерв для виборців, які випадково опиняться без засобів індивідуального захисту. Зранку йшло голосувати переважно старше покоління. По обіді з'явилася молодь, але небагато. На 17-ту годину на дільниці побували 526 виборців з майже 2000. Тих, хто не зміг самостійно прийти на дільницю, відвідала на дому виїзна бригада. На нашій дільниці два виборці в різний час і за різні столи звернулися схвильовані з тим, що вони зіпсували один із бюлетенів, і вони написали заяву, потім ми склали, підписали акт два члени комісії, і вони отримали і мали змогу переголосувати. На виборчій дільниці 121-108 зранку була невелика черга, але люди не нервували, усі були в масках і тримали дистанцію. Я не боюсь как-то епідемії. Для себе вибрав, за кого буду голосувати. Ну, надіюсь, що все вийде. Як тільки вибори, так і хожу. Не боялась, маску вділа, взяла пшикалку, як кажуть. Все нормально. Прийшов, тому що я не безразличний к цим всім событиям. Я хочу, щоб у нас був достойний і мер, і депутати. Але не всі дніпряни дочекалися своєї черги до кабінки. Серед них і Валерій. Говорить, вирішив проголосувати до роботи. Проте не пощастило. Коли прийшов на дільницю, побачив там зо 30 людей. Але часу на вистоювання в черзі не було. Я сьогодні планував з утра прийти проголосувати і їхати на роботу. Прийдя туди, наружив доволі велике кількість людей. В основному пенсіонери. И я посмотрел на время, мне уже получалось так, что нужно на маршрутку. Я, к сожалению, ушел, так и не проголосовал. Голова виборчої комісії дільниці 121-108 розповідає, за перші 15 хвилин роботи дільниці в них проголосували 16 людей. Далі відбувся деякий спад активності виборців. Пожвавлення знов почалося після 17-ї. На цей час своїм конституційним правом скористалися 27% зареєстрованих тут виборців. Все проходило спокійно, каже голова комісії. Люди брали бюлетені, роздивлялися прізвища, дехто підходив до стендів і додатково вивчав інформацію про кандидатів. Кабінка, яка виділялась для збирателів, які прийшли на участок і зафіксували у них повищену температуру, залишається, як говориться, свободною. Слава Богу, всі збиратели здорові, все добре, слава Богу. Виборчі дільниці закриються о 20:00, але всі виборці, які на той момент будуть всередині приміщення, зможуть проголосувати. Після того, як вийде остання людина, стартує підрахунок голосів. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».